Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. На Хмельниччині 8 людей отруїлися чадним газом через неправильне використання генератора. Інцидент стався сьогодні у селищі Ярмолинці. Серед постраждалих 7 дітей та 1 доросла дівчина. Усіх госпіталізували. Наразі медики оцінюють їхній стан як задовільний. Як з'ясували рятувальники, причиною трагедії став бензиновий генератор, який працював просто у підвалі житлового будинку. ДСНС вкотре застерігає, чадний газ не має запаху та кольору, але може вбити за лічені хвилини. Використовувати генератори можна лише на відкритому повітрі. Перед судом постане водій маршрутки, який спричинив смертельну ДТП на Здолбунівщині. Слідчі завершили розслідування аварії, що сталося у вересні минулого року у селі Дермань-Перша. Тоді 50-річний рівнянин за кермом рейсового автобуса виїхав на зустрічну смугу та влетів у мотоцикліста. Від отриманих травм 20-річний юнак загинув. Свій маневр водій маршрутки пояснив тим, що намагався об'їхати вибоїну на дорозі. Наразі обвинувальний акт уже у суді. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. На Рівненщині патрульні двічі за ніч зупиняли одного і того ж самого водія без прав. Під час комендантської години на дорожній станції інспектори перевірили документи керманича автомобіля ЗАЗ. Виявилося, що його посвідчення було підроблене. Поліцейські викликали слідчих та виписали чоловікові штраф. Проте вже за 2 години патрульні знову зустріли цього ж водія на дорозі у селі Привільне. Цього разу на 27-річного порушника склали протокол за повторне керування без прав. Тепер, окрім чималого штрафу, йому загрожує кримінальна відповідальність за використання фальшивих документів. У Хмельницькому судитимуть 26-річного наркодилера, у якого вилучили понад пів кілограма психотропів. Поліція вже завершила розслідування та передала справу до суду. За даними слідства, чоловік купував заборонені речовини через інтернет, а потім збував їх великими партіями та дрібними дозами через Телеграм. Під час обшуків у його квартирі та автівці правоохоронці виявили амфетамін та ПВП. Тепер зловмиснику загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. На Рівненщині заочно повідомили про підозру 5 українцям за державну зраду та участь у терористичних організаціях. За даними СБУ, фігуранти у різний час перейшли на бік ворога. Серед них 2 бойовиків так званої ЛНР, чиновниця окупаційної адміністрації в Криму та чоловік, який вступив до прикордонних військ Росії уже після початку повномасштабного вторгнення. Також серед підозрюваних учасник штурму Дебальцевого, який воює проти України ще з 2014 року. Усім фігурантам загрожує тривале ув'язнення аж до довічного терміну з конфіскацією майна. На Рівненщині зростає кількість викладачів предмета «Захист України». Від початку навчального року до шкіл прийшли ще 30 педагогів, і загалом їх уже понад 170. Серед вчителів 24 ветерана бойових дій. Зараз в області працює 45 навчальних осередків, обладнаних сучасними технологіями. На уроках школярі вчаться керувати дронами, тренуються у лазерних тирах та відпрацьовують навчання до медичної допомоги. Наразі вакансії викладачів ще відкриті у ліцеях Рівного, Вараша та Дубровиці. На Хмельницькій атомній електростанції підбили підсумки виконання колективного договору за минулий рік. Попри воєнний стан, підприємство в повному обсязі забезпечило працівникам усі соціальні пільги, гарантії та медичне страхування. Окрему увагу приділили підтримці мобілізованих енергетиків. Крім основної роботи, колектив ХАЕС активно допомагає Збройним силам України. За минулий рік працівники та профспілка станції зібрали на потреби війська майже 800 тисяч гривень благодійної допомоги. І радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.